Дорогі друзі, перша новина свершилась. Я хочу сказати, що це перемога українського народу, української нації. Можливо, до цього ми йшли декілька століть. Ми 14 років були незалежними, але зараз ми стали вільними. Сьогодні в Україні розпочинається новий політичний рік. Минули відходи ера Кучми, Медведчука і Януковича. Сьогодні ми перегортаємо сторінку неповаги до людини, брехні, цензури і насильства. Люди, які тягли країну у прірву, сьогодні, у ці хвилини, відходять у минуле. І це колосальна заслуга всіх.